У Івано-Франківську з'явилася перша розумна зупинка. Її встановили на вулиці Незалежності навпроти драмтеатру. Це сучасний скляний павільйон з вмонтованим електронним табло, яке вказує час прибуття маршрутки або тролейбуса. Та крім цього, тут є ще інші бонуси, зокрема безкоштовний Wi-Fi та можливість підзарядки гаджетів. Франківцям оновлена зупинка до вподоби, адже не лише милує око, але й приносить користь. Електронна там таблиця я бачила, ну це комфортно дивитись, коли проїжджає, що ти можеш собі розрахувати час, відстань, де що, коли, ну це файно. То я ще в Wi-Fi навіть не заходив, не знаю. Я просто дзвоню зараз, на даний момент. А так, зупинка хороша, для мене суперова. Це ж Європа у нас вже, ви що, не бачите? Чудесно. Просто прелість. Втім, розумні зупинки – це ще не всі сюрпризи, які транспортники підготували франківцям. Зокрема, у тролейбусному депо хочуть встановити по місту таблиці з похвилинним розкладом руху транспорту. Директор електроавтотрансу Віталій Голутяк каже, що нині змонтували перше таке табло на вулиці Симоненка. Передбачається, що на вказівниках буде один графік на будні, а інший – на вихідні. Втім, розмістити таблиці – це ще пів справи. Треба, аби водії дотримували розкладу. З об'єктивних причин можна запізнитися від графіку, але з об'єктивних причин не можна поїхати швидше, ніж написано в графіку. На жаль, такі випадки теж трапляються, тому кажу, це процес, і ми просто якби почали встановлення, подивитися, як воно виглядає, як воно буде, наскільки людям буде зручно, чи люди будуть розуміти ці графіки, тобто чи не треба буде якихось додаткових пояснень. Якщо ідея з похвилинним розкладом тролейбусів себе зарекомендує, комунальники встановлять таблиці на всіх 38 зупинках міста, де курсують рогаті. Планують зробити це упродовж червня. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.